Fanclub von dem Sänger Nummer 1 präsentiert. Indigo Veritas bedeutet die Wahrheit liegt im Wein. Was für eine Sprache ist das? Es ist Latein, Greta. Wahnsinn! Und was heißt Liebe auf Latein? Amor, Amor. Und mit den Augen? Amor. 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 Morgen gehe ich in das Westen. Dort tritt der junge Tenor aus Berlin auf. Ich habe 3000 Euro ausgegeben, um ihn jetzt frei zu sehen. Herr, schau mal, sogar ein Tattoo gemacht. І сьогодні гостями нашої фан-зони вечірнього шоу є колектив «Паромакс». Це фіналісти «Х-фактор», вони з нами. Hören Sie, müssen Sie gerade? Bitte, lauter! Ja, natürlich! І першому, хто зателефонує до нас у студію, хлопці подарують ексклюзивний музичний подарунок. О, ich kenne aber diese Sprache. Hi. Алло, да, ви в прямому ефірі. Прошу найкращу пісню для найфайнішого співака в світі. Дякую. Хорошо, Ромакс, поїхали! Ця сцена в квітках, аплодисменти. Щоденно аншлаги і компліменти. У сні наяву хіти він співає. Мільйонам жінок серця розбиває. З квітами тихо без шуму. Ці квіти медові, солодші лукуму. Сьогодні твій день, загадуй бажання. Солодкі як мед, наші вітання.